Так, ми зараз побачимо жіночку, її ковтнули беркути. Зараз ми бачимо, це відбувається. Зараз ми бачимо. Та пошли ви нахер! Бачимо, що кинули жіночку на землю. Це ми на вулиці Шоковичний угол. Несли вже сивочки. А не треба, скоро зразу візьмемо там кірунку. Скоро забирає, потім... Так, ну що, пішли трошки далі. Дивимося, що там у нас далі. А ні, напевно, що... Тут хлопці спецслужби. Ми продовжуємо нашу трансляцію, спільно ТВ. Хлопці тут стоять з гвинтівками. Якісь спецпідрозділи. З того боку, по-моєму, з біля крепостного кругу знайшли дуже багато бойових дій. Я можу навіть показати вкладку. Це людина знайшла дійсно бойові набої. Десь лунають вибухи. Триває протистояння. Все на крепостному був розтрощений шолом повністю. От. І медик, який виносив цього хлопця, якому розтрощили шолом, він розповідав, що його вдалося врятувати тільки завдяки тому, що він на нього ліг, накрив його, і вже медик відгрібав дубинку. Тобто, а дубинка у вас здебільшого звуть рядові. Коли йдуть офіцери, він казав, що ну, офіцери він ще не відгрібав. Може, все тільки йому так пощастило. Так, ми попереду ми бачимо швидку допомогу. Дуже багато поранених. Як жінок, так і чоловіків. Все на інститутській, між крепостним там і Шовковичним найчастіше, ну от не зараз забирали собі швидкі. Ті швидкі, які стояли, то вони трохи свої пакували. Так, ми зараз бачимо поранених, і ще несуть людей. Ми підійдемо поближе, подивимось. Ще людина. Ми бачимо ще людину. Давайте друг під руку. Відкритий череп. Ми бачимо, хлопці несуть якісь набори.